26 серпня у виконкомі відбулось перше засідання оргкомітету з проведення фестивалю «Золота осінь» Славутича. Вирішено, фестиваль проводити, бо ювілейне, це зовсім під номером 30. Термін проведення – 22 та 23 вересня. У п'ятницю, 22 вересня, відбудеться велика культурна програма фестивалю у кіноконцертному комплексі, а також конкурс для учениць 10-11 класів Славутичських шкіл та ліцею «Міс Зося 2023». Дівчата, готуйтесь. Крім того, від кожної школи планується зібрати збірну найкращих учнів для участі у конкурсних програмах ювілейної Зосі. Для юних журналістів-учасників з усієї України, у тому числі і Славутища, тема конкурсів «Відео», «Фото» та газет одна – «Мій герой». Буде і спецтема «Зосі 30». Роботи необхідно подати до 15 вересня. Деталі пізніше, а поки що новина номер один. «Зося 2023» – міжнародний фестиваль демократії, журналістики, преси та творчості під номером 30 відбудеться 22-23 вересня. Готуємось! Світу нового зоря, славетне місто постало. Сам Господь його взяв під небесний покров, свого ангела з неба послав, щоб все лихо земне назавжди поборов і Славутиче місто назвав. Золота осінь Славутича на судружньому полі зібрала і під крилами осіння пора, величава господарка року, звідусіль поспішає уся дітвора пізнавати життєві уроки. Їх об'єднує музика, жарти і сміх, вихор танцю у полі збирає. Вся природа радіє за діток своїх і таланти нові відкриває. Золота осінь славу на судружньому полі зібрала. Славутича на судружньому колі зібрала і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Осінь Славутича – це фантазії зірковий полі. Осінь Славутича зробить щасливим цей світ.
місяць світ.